Станция населений пункт Максимилянівка. Позавчора прямим влучанням розрушило будинок, авіаційний удар. Жінка постраждала, в неї поранення від скла вона отримала. Метрів три, от забор, ну чотири. І оце була хата повністю стояла. А жінка була тут, придавила, виривала. А я якраз на асфальті був, мене накрило то грязюкою все. Ой, не чуть було, ніде нічого. То обично свистить, а то взагалі безшумно йшло. Ну, воронка 7 метрів глибина і метрів 20 діаметрів. Якраз попало в хату, в спальню. Ілі авіаудар був, тому що ну, не було нічого. Місто Красногорівка піддається кожного дня артилерійським обстрілам, здебільшого з ствольної артилерії та з реактивних систем залпового вогню. Безпосередньо вогонь ведеться з напрямку міста Донецького, проведення окупованої території. Люди під'їжджали, говорю, покидали. І це вони тільки собі, і ще й собакам, так? А що робити? Нельзя. Ну бахають, бахають, вже попривикалися. А в квартирі грієте, то що як? Обогріватель, коли світ є. Якщо нету світу, то все. Спасибо. Спасибо вам большое. Приехали дети, я не могу выехать. У меня тут старые родители, уже девятый десяток. Я не могу выехать. Они даже ко мне не хотят, чтобы быть вместе. Они... У меня хоть буржуйка есть какая-то, можно какие-то ветки протопить. Нет. А у вас тоже стреляют? Нет, они в холоде там сидят. Вона була, школа ця, ну, відновлена в 16-му чи 18-му році. Її зруйнували. І два роки тому її відновили. Вона тільки почала працювати за допомогою міжнародних організацій, фондів України. Також була вона відновлена з нуля. З артилерії, скоріше за всього, це все було розбите, але вона горіла на наших очах, ця школа. А потушити її не мали змоги. День там ездят переночевать, все вывозят Днепр, вывозят Кировоградская область. А нужен его? Очень нужен. Да? Да. Сейчас. Ну, посоветуйтесь. Прямо сейчас заберем. Заберем. А, ну сейчас. Да, да, все. Знаете, попрошу, вы там номер наберете. Ну или Артем Иванович. Стреляют, ну их монахом. Лев, я сейчас вам дам, передайте этому деду. Хорошо. А, деду, тоже, хорошо. И сейчас я вам печенье дам. Хорошо. Хлопцы знают? Ну, конечно, они же спасители мои, они же меня забирали в больницу отсюда. Вот, а что, да, вы в больницу потрапили? Ну, а у меня же вообще приступы. Ага. Отнесете? Хорошо, хорошо. Хорошо. Сейчас я вам... Что там еще, Вася? Та собі заберете, хліб йому передайте. Хорошо, спасибо, Васечка, спасибо. Давайте. На лінії ювенальної превенції ну, понад 11 років. І ну, практично всіх дітей, які залишились на території міста, на території цієї громади Мар'їнської, ну, практично всіх знаю. Ну, батьків це точно всіх знаю. Так, да, вони мене знають, але ми стараємось підтримувати якимось гуманітарними грузами, подарунками, канцелярією, ну, те, що нам дають для передачі. Звичайні продукти харчування, вода. Зі всіма батьками я проводив профілактичну бесіду щодо необхідності евакуації до більш безпечних регіонів України.
Але, ну, як ви бачите, залишились ще родини, де батьки просто не хочуть. І це ви самі, так, да, це робили? Так. Да. Ну, вона... В підвалі у нас буржуйка. Ну, в підвалі ми на ніч. А тут ще днем цілий день. Після уроку, от час, в основному, вечором виходимо. Мені не страшно вам так, щоб ти не загадає? Виходимо до під'їзду, гуляємо, вон сніжки гуляють. А ти, виходить, в якому класі учишся? Онлайн? Ну, так. О чому ти мечтаєш, о чому думаєш, от зараз? Зараз? Щоб війна закінчилась, все.